8 в Україні. Продовжуємо говорити про найголовніші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 6 порушень режиму тиші було на сході країни минулої доби. Ворог вів вогонь переважно із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Обстрілювали Нью-Йорк, Новоолександрівку, Світлодарськ та Луганське. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає, повідомили у штабі. США планують провести нові переговори за участі низки країн НАТО і Росії, аби обговорити подальші кроки щодо деескалації на українських кордонах. Про це заявив президент США Джо Байден. Серед іншого обговорять так зване занепокоєння Росії щодо ймовірного розширення НАТО на схід. При цьому Байден заявив, що розміщення американських військ на території України для запобігання потенційному вторгненню Росії наразі не розглядають. Президенти США та України Джо Байден і Володимир Зеленський сьогодні проведуть телефонні перемовини. Нагадаю, 7 грудня Байден уже поговорив із Путіним. Напередодні Зеленський позитивно оцінив результати переговорів американського та російського президентів. Докладніше пообіцяв розповісти після особистої розмови з Байденом. Я вважаю, що перемога України в тому, що ми завжди Сполучені Штати підтримували Україну, наш суверенітет, нашу незалежність. У нас була двопартійна підтримка. Але найголовніше те, що ми зараз бачимо, що є особиста реальна реакція і особиста роль президента Байдена в регулюванні цього конфлікту, в регулюванні війни на сході нашої держави. 10 людей постраждали у ДТП на Тернопільщині. Дорогу не поділили легковик і рейсовий автобус. Останній їхав із Тернополя до Кременця. Аварія сталася напередодні ввечері. Аби дістати усіх постраждалих, надзвичайники спецінструментами розрізали побиті машини. Усі обставини пригоди з'ясовують правоохоронці. Через мороз та ожеледицю на Рівненщині тимчасово обмежили рух транспорту. Понад 2,5 години на територію регіону поліція не впускала фури-ваговози. Усе для того, аби уникнути довжелезних заторів. Надвечір дорожнє полотно перетворилося на справжню ковзанку, і хоч його посипали сіллю, проте вона не встигала розплавити ожеледицю. Обмеження руху зняли лише після 10-ї години вечора. На окремих ділянках зараз від патрульних надходить інформація про те, що при температурі повітря мінус 6 розпочались опади у вигляді дощу і, власне, дуже високий ризик утворення ожеледиці, відповідно, небезпеки на дорозі. Тому всі працюють над тим, щоб забезпечити безпечний і комфортний проїзд мережею державних доріг в Рівненській області. На Рівненщині поліцейські і медики витягли пенсіонера із палаючого будинку. Вони першими прибули на місце і, не чекаючи рятувальників, кинулися на допомогу чоловіку і врятували йому життя. Про героїв нашого дня розкаже Сніжана Сидорук. Пожежа спалахнула ось у цьому будинку в місті Дубно. Місцеві називають його маєтком, бо дерев'яний дім збудований ще всередині 19 століття. Першими сюди примчали поліцейські, були неподалік на виклику. Зовні, кажуть, не було ані вогню, ані диму. Я відкрив двері. Ось ці. Зразу звідси пішов їдкий дим. Нічого не було взагалі тут видно. Дим стояв. І видно, що спереду щось горіло. У димовій завісі Іван з напарником усе ж таки змогли розгледіти чоловіка на підлозі. Ось тут він десь лежав. Там не було часу щось, скажімо, думати і зволікати. Дим був дуже великий. Тут горіло все. Ну. І чоловік ще був при тямі. Цієї миті прибули і медики швидкої. Не роздумуючи, кинулися рятувати чоловіка. Щоб витягти його із задимленої кімнати, кажуть, самим довелося лягати на підлогу. Із засобів захисту органів дихання мали лише медичні маски. Один якби ліг на землю, світили так само, бо не було нічого видно. Його за ногу взяли, а ми цього чоловіка за ногу і якби витягнули. Звідти. Ми зразу його виняли в веранду, потім виняли на поріг, от метрів 5 від будинку, дали під спину кожуха, носілочки, в машину. З потерпілим нічого, не ушкоджений, не надихався. І цю спецоперацію медики та поліцейські провели ще до приїзду пожежників. Щоб втратити свідомість, достатньо кількох вдихів або кількох хвилин. І потерпілий мешканець цього будинку був дійсно в реальній небезпеці. Вогонь рятувальники загасили. Попередньо будинок спалахнув через коротке замикання, кажуть фахівці. Повністю вигоріла одна кімната. Врятованим чоловіком виявився господар будинку. В'ячеславу Камінському, 63, каже, пожежу хотів загасити сам, але не вдалося.
пам'ятаю, що я подзвонив на 101, просив допомоги. Викликав і впав. Добре, що я живий. Дякую всім, хто мені допомогли. Самі ж поліцейські та медики свій учинок героїчним не вважають. Кажуть, на їхньому місці так вчинив би кожен. Масштаби ризику усвідомити ще не встигли. Гордість якусь відчуваю, що треба рятувати людей надалі, надавати їм допомогу, так як я присягнувся на вірність українському народові. Згідно протоколу, згідно всіх даних, нам не дозволяється вогнище небезпеки. Мають надзвичайні ситуації тим займатися. Учинок дубинських медиків і поліцейських професійні рятувальники називають відважним, але ризикованим. І просять українців такого не повторювати, а одразу телефонувати до служби порятунку. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. Нові вимоги щодо вакцинації. В Україні розширили перелік професій, для яких від сьогодні щеплення є обов'язковим. Йдеться про поштарів, працівників Укрзалізниці, рятувальників та соцпрацівників. Без щеплення їх не пускатимуть на роботу. Необхідно мати, бодай, першу дозу вакцини. Відстороненим від роботи службовцям нараховувати зарплату не будуть. Британія посилює карантин через поширення нового штаму коронавірусу Омікрон. Відзавтра до театрів та кінотеатрів пускатимуть лише в масках, а до нічних клубів та дискотек із сертифікатом про щеплення або негативним тестом. Із понеділка компанії та підприємства мають відновити дистанційний режим роботи. Наразі у королівстві виявили 568 випадків зараження Омікроном. Новий штам ковіду Омікрон не викликає ускладнень, заявили в Американському центрі з контролю та профілактики захворювань. За їхніми даними, усі виявлені у США випадки мають легку форму. Переважні симптоми – кашель, закладеність носа та слабкість. Омікрон зафіксували у близько півсотні американців, із них більшість були вакциновані. Одну людину довелося доправити до лікарні, водночас дослідження нового штаму у США тривають. Сенат США скасував обов'язкову вакцинацію для працівників приватних компаній. Законопроєкт підтримали 52 сенатори проти 48. Розпорядження Байдена щодо вакцинації мало набути чинності 4 січня. У республіканській партії наголошують, ця вимога перевищує повноваження з боку федерального уряду та створює додаткове навантаження на компанії і підприємства. Питання вакцинації має вирішувати кожний американець особисто. На зміну Ангелі Меркель прийшов наступник – соціал-демократ Олаф Шольц. Новий канцлер і його міністри вже склали присягу і заїхали у свої робочі кабінети. Хронологія цього історичного для Німеччини дня у матеріалі Тетяни Логунової. Я вітаю на трибуні для почесних гостей виконувачку обов'язків канцлера Німеччини пані Ангелу Меркель. Аплодисменти не вщухали кілька хвилин. Ангела Меркель слухала їх із гостьової трибуни парламенту. Для високопосадовиці, яка понад 30 років була депутатом Бундестагу і 16 канцлером країни, відтепер вхід до сесійної зали закритий. Ангела Меркель більше не член парламенту і не очільниця уряду. Вона йде з великої політики. Президент Німеччини пропонує обрати на посаду канцлера пана Олафа Шольца. Голосування за нового канцлера було поіменним і таємним. Щоб стати наступником Ангели Меркель, Олафу Шольцу потрібні були 369 голосів. Він набрав більше – 395. Пане Шольце, ви приймаєте результати голосування? Так. Це було гучно і чітко. Пане федеральний канцлере, я вас вітаю. А потім Шольцу довелося попоїздити Берліном. Спочатку в палац Бельв'ю, де його офіційно призначив головою уряду президент країни. Звідти знову в парламент, щоб скласти присягу. І нарешті у відомство канцлера, щоб прийняти справи від Ангели Меркель. Епоха Ангели Меркель добігла кінця. Від сьогодні в Німеччині новий канцлер. Олафу Шольцу 63 роки, з них 46. Він провів у лавах соціал-демократичної партії. Був мером Гамбурга, міністром праці, фінансів та віце-канцлером. Характер стриманий та виважений, за що поза очі його охрестили Шольцоматом.
Німцям Шольц обіцяє підвищити мінімальну зарплату, пенсії та врегулювати зростання цін на ринку нерухомості. Світові, що Німеччина і надалі буде гарантом сильної та суверенної Європи. Позиція нового канцлера щодо України теж відома. Він засуджує анексію Криму, виступає за реалізацію Мінських угод і готовий підтримувати другий північний потік, допоки Росія не поставить під загрозу роль України як транзитера газу. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». І поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.